Привіт! Привіт! А хто це такі? Це пані Анна, мене звуть, а це пан Андрій. Привіт, привіт, привіт вам! Привіт! Готові сьогодні з нами трошки поговорити? Так! Так, у вас класний настрій? Так! Так, а всі поїли зранку? Ні. А сили будуть, щоб танцювати трошки? Так. Так, клас. То що, давайте я вам пропоную почати з того, що ми з вами трошки потанцюємо. Зможете знайти собі місце? Так. Тезну руханку давайте зробимо? Так. Тоді треба встати, знайти собі місце, щоб вам... Давайте, давайте, шукайте місце. Щоб нічого не заважало. Так. Ну що, ви готові? Я готова. Ми готові. Друга ніжка. Пливемо. А я показую зуби. Побігли на місце. В іншу сторону. В іншу. Так. Видихнули. І зараз прискорюємось. Хто може швидше? Поїхали. Ну, давайте, ніжки. Ручки. Ой, не можу. А ну, хто встигне з нами? Пливу на морі. І стати. Побігли, побігли, швидко, швидко, швидко. В іншу сторону. І ще трошки. І зараз буде останній раз. Супер швидко. Якомога швидше. Ніжки. Головне, посміхаємось. А ну ще швидше може. Поплили, поплили. Побігли. Швидко, швидко. А ну похлопали собі. Ви супер крутезні, молодці. Що, вам сподобалась руханка? Yeah. Ну покажіть нам свої лайки. Ви це показуєте? Показуєте, круто. Так, а всі нас бачать, розкажіть. Yeah. Нормально чути? Yeah. Так, ну все, давайте знайомитись ще раз. Мене звуть пані Анна, це пан Андрій, який буде теж з нами сьогодні. Я пропоную вам з нами придумати правила, які будуть на нашому уроці. Хочете зробити? Так. Давайте з вами домовимось, що коли ми хочемо відповісти, ми ось так піднімаємо пальчик вверх. А ну покажіть всі, супер. Знак супер. Є у вас такий знак? О, всіх видно. А нас видно? Видно наш знак супер? Так. Так, а ну давайте спробуємо. Якщо Маша хоче відповісти, Маша як показує? Просто покажи, просто покажи. О, так. Супер. А якщо у нас Даша хоче відповісти, Даша як показує? Артур, а ну давай з тобою разом покажемо. Вийде у тебе так зробити? Ну, в принципі, така собі ідея, але краще, коли пальчик вверх у нас. Добре? А давайте ще з вами домовимося, що коли хтось один у нас розказує, всі інші у нас будуть слухати, добре? Добре. Нас, а ми чули вас. Окей? Окей. Домовились з вами? Все, тоді давайте розпочинати. У нас скажіть, сьогодні дуже ласка, цікаво буде. Діти, вам видно наш екран? Так. Чудово. Ми домовились, що ми показуємо лайки, так? Так. Вверх. Скажіть, а як ви думаєте, що це перед вами? На що це схоже? Макдональдс. Чупа-чупс. Чупа-чупс. Макдональдс. І це Макдональдс? Гуччі. Як ви вважаєте, що це такі за малюнки? От як ви думаєте? Це вкусняшки.
Макдональдс. Дивіться, у Макдональдса своя картинка, у Чупа-Чупс своя картинка, у Нівеї своя картинка, у Луї Вітона теж своя картинка. Тому це у кожної фірми є своя картинка. Да. Да. Да, є. Да. А ви знаєте, як вона називається, ця картинка? Ні. Да. Я тільки Макдональдс знаю. І Чупа-Чупс. Як? А вона називається логотип. Ми з вами логотип. Сьогодні будемо знайомитися з логотипами. І подивіться, ось є такі логотипи і слогани міст України. Тобто кожне місто має свій логотип. А чи бачите ви, де наше Дніпро? Да, Дніпро. Дніпро. Отже, логотип – це графічний або текстовий символ, який представляє якийсь конкретний суб'єкт або об'єкт, наприклад, або організацію. Це така собі візитівка кожної компанії. Як ви вважаєте, а чому важливий логотип? Навіщо він? Тільки пам'ятайте, пальчик вверх піднімаємо, якщо є ідеї. У кого є ідеї? О, так, а ми не знаємо, що як звуть, але підписана Оріл і Рєшка. А ну, так, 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 не знаю, як звуть дівчинку. Ніколь. Ніколь. Алло, вопрос. Ніка, тебя! А логотип это чтобы знали, так называется. Так, а ще які є варіанти? О, є, у Лєри ще є варіант. Логотип это что? Ну, какие-то вещи связаны. Ага, а вам подобаються логотипи? Це... Воды попить можно? Вам Макдональдса логотип подобається? Ні. Да. Будь ласка, а як часто ви буваєте в Макдональдсі? Я рідко. Я раз в неділю. Чи корисна їжа в Макдональдсі? Як ви думаєте? Ні. Не корисна. А що там саме таке шкідливе є? Бургер. Бургер. А що може трапитись, якщо його багато-багато з'їсти? Живот заболіти. Заболіти. Так, чудово. Ну що, йдемо з вами далі. Так, у мене для вас є крутезна ідея. Готові? Так. Да. А у кожного з вас є ім'я? Так. Да. Да. Іван, ти з нами? Скажи. Я просто. Супер, окей. У мене для вас є дуже класна ідея. Давайте зробимо логотип, який буде у вашого класу, тільки ваш, такої вашої класної родини. Давайте зробимо ваш логотип. Чите? У нас буде логотип наш, це сонце. Бо всі планети обертаються навколо сонця, і ви будете як сонечко по центру у нас. А ну, всі знають, як писати своє ім'я? Да. Давайте ми вас попросимо написати своє ім'я на листочку. Хорошо. Давайте, дуже важливо. Написати своє ім'я. А мені листики дати. Хорошо, не вопрос. Заходим. Вопрос, я візьму свою бумажку на печі. А здесь треба намалювати? Написати, коли будете готові, пам'ятайте, палець вверх. А тут треба намалювати? А що треба намалювати? Написати своє ім'я. Потрібно написати своє ім'я. На листочку просто. Напишіть ім'я на листочку, діти. Ні. Презентації. Презентації не пишемо. Пишемо на листочку. Діти, скажіть, будь ласка, перед вами є листочки? Так. Да. Напишемо на листочку. О, подивіться, як зробила Ніколь. Ніколь молодець, супер. Ой, не ту сторону. А це? Можеш? Чого не в ту сторону? Ніколь, покажи, будь ласка, ще раз. Ніколь, а мій обратно карандаш даш. Так, коли будете готові, показуйте нам свої листочки. Так. Що треба зробити? Нам треба написати своє ім'я. Наоборот, треба. Покажіть нам, що ви написали. Показали, є? Не всі, не всі показують. На фото тут. Так, так, так. Добре, вже у багатьох є. Клас, молодці. Артур, ти написав своє ім'я? Ні.
Давай. Єва. Єра. Ага. Ванюша, переверни, будь ласка, Єра. Листочок. Написала Єра. Так, чудово, молодець. А не Єра. А можна попросити тих, хто написали на сонечку зверху, стерти свої написи, бо у нас буде дуже крутий логотип, щоб там не було написів на ньому. Тепер, дивіться, у нас є наступне завдання. Треба на першу літеру свого імені написати прикметник. Що таке прикметник? Я вам зараз поясню. А, наприклад, якщо вас звуть Павло, перша літера вашого імені – буква П. І вам треба написати позитивний, наприклад. А якщо вас звуть, наприклад, так, який ми ще приклад проведемо? А, Тарас. Перша літера Т, і ви можете бути талановитий. Вам потрібно написати на першу літеру свого імені прикметник. Ось. Давайте, у вас є на роздуму аж 2 хвилинки. Подумайте, що ви напишете. Хто вже закінчив? Скажіть, будь ласка. Я. Чудово. Я. Хто закінчив вже? Що ти написала? Пам'ятаєте нашу домовленість про лайки? Так, да, про пальчик. О, Іван, Іван вже пальчик вверх нам показав. А, Ванечка, скажи, будь ласка, своє слово. Крута. Он, а, хто у нас? Кіра крута. Можемо писати на нашому сонечку, що так, Кіра пишемо. Крута. Крута. А, далі у нас є Ніколь. Ніколь, ти яка у нас? Розкажи. Ні. Я Ваня Валерія. Ага, не чую. Ніколь, ти яка у нас? Ні. А є у тебе ще якісь ідеї? Може, найталановитіша? Я придумав. Ну, от так буде. Пись, яка крута ідея. Найталановитіша. Я придумав. Я придумав. Я придумав. Хто там придумав? Кажи, що ти там придумав. А можна говорити? Ваня, а можна ще ідеї? Може, Ваня. Ти відомий будеш у нас? Входить тобі такий варіант? Бо вишуканий можеш бути. Так. Пиши ще. Мила. Міла, напевно, звуть, і Мила дуже прикольна. А яка кашка? Мила. Клас, он нам ще показує Лєра. Так, Лєра, а можеш сказати, будь ласка, що ти написала, то не видно. Я написала Лєра, літаю. Ще раз, Лєр. Я сказав, що я лічу, вмію літати, але я не вмію. Вмію літати. Клас. Ну, давай таки напишемо. Вмію літати. Вміємо. Вміємо літати. Да, я вмію літати на самоліті. Даша, Даш, а ти щось написала? Я можу, так. Яка ти? Добре. Добре, клас, супер. Артур, я вам тут какашка. Так, Артур, а ти який у нас? От такий. Артур, ось ти. Намалював нам навіть. Намалював, але трошки нечутно. Можеш ще сказати, який ти? Артур Іонтів. А какая какашка? Ні, давай напишемо, що ти крутий. Давай. Так буква А первая. Буква А перша. А давай на другу літеру, якщо на першу не можемо придумати, і напишемо розумний. Ти ж розумний? Ні. Навіть малюнок намалював, тому можна на другу літеру зробити. Так, Дімас, писаний Дімас. Діма, розкажи, ти, яке у тебе слово вийшло? Думає. Ти? Думає. Думає? Може, давай дружній. Ти дружній? У тебе є друзі? Не знаю. Як це не знаю? Ну, ми, наприклад, ми вже твої друзі, ми вон, готові з тобою дружити. Дружній. Діма у нас буде дружній. Ніколь нам вже казала. А поруч з Ніколь? Так? В навушниках золотих. Розкажи, як тебе звуть? Іра. Іра. Іра, клас. Кіра, ти нам казала, що ти крута, так? Да? Так. Да. Маша, а ти? Міле. Міле, клас. Смила найпопулярніше слово.
є мило вже. Угу. А зараз для вас завдання подумати, як би ви хотіли назвати весь свій клас, назву класу придумати. Давайте 2 хвилинки, подумайте назву для всього-всього класу. А я, якщо хочу, 4-й. Я Дашка, вот так. Артур, Артур, нам дуже треба, щоб ти теж подумав над назвою. Я Сьомо. Вже придумали? Так. Да. Яка? Яка ця назва? Яку ти назву придумала? Ні. Слухайте, а у нас до вас є пропозиція, дуже цікава. Не знаю, чи розповідали вам, чи ні, але я ми... Я написала учасник... Мілий, щоб у нас був Мілий клас. Мілий, хай вони ще подумають, зараз всі свої придумують назви. Хто вже готовий? Палець вверх, пам'ятаєте? Іскава. Ну, так. Євочка, ти з нами? Діма з нами. Так, а ну давайте, хто це у нас розумники підписан? Хто це? Це Майя. Майя, Майя, скажи, будь ласка, яку ти назву придумала? Піпс. Так, ще раз, голосно-голосно скажи. Піпс. Піпс. Окей, ми записуємо твою назву. Даша, ти придумала назву якусь? Ой. Окей, Ніколь, давай твою назву. Так. Голосно-голосно скажи. Чатна. Ага, окей. Іра, ти придумала назву? Дружник. Іра, правильно? Ір. Да. Яка назва у тебе? Второй клас. Клас, клас. Ви знаєте, як називається наш конкурс, в якому ми беремо участь, наша премія? Ні. Вам не розповідали? Не розповідали вам? Ні. А ти знаєш, як називається наша премія? Global Teacher Prize. Ми пропонуємо, так як назву ми з вами придумуємо разом, назватися Global Team. Як вам така назва? Ні. Ми будемо разом. Ні. Класна назва, чого? Не подобається? Ні. Ні. Окей. Ну, давайте ми спробуємо Global Team, чи якусь вашу назву придумаємо. Можна? Давай, Єв. Єва, давай. І Корішок. Давай. Єва, Єв. Кажеш нам свою назву? А можна води попити? Можна водички попити, тільки дуже швидко. А можна? Global Team. Можна води попити? Потрібна вода зараз? Так. 30 секунд на воду. 30 секунд. Смотри. Вон какашка, какашний кирпич. Вон там стоят. Всі готові далі? Ні. Давайте, давайте, швиденько чекаємо всіх, хто п'є воду. Ван, Єва і Кіра, окей. І Ніколь пішли пити воду. Це вже всі прийшли? Ага, Дашу чекаємо, ще Даша не повернулась. Іван, Ваню не бачу ще. Іван, да, Іван ще не прибіг. Даш, ти готова? А ну всі, хто готові, підняли пальчик вверх. Артур, ти нам дуже потрібен. Ага, і що чого? Артур дуже потрібен, прямо на 200%. І чекаємо ще на Ваню, зараз він з'явиться з нами. Поки Ваня до нас біжить, я вам пропоную розім'яти наші очі. Ми з вами вже розім'яли, вже з тіло, і зараз ще очі. Ваня добігає вже, да? Біжить там Ваня? А, ми його не бачимо. Угу, я його не бачу теж. Зараз він прийде, продовжуйте, будь ласка. Можна продовжувати, так? Так. Добре. І давайте зробимо 10 обертів очима навколо. В праву сторону всі малюють коло. Давайте ми дивимося, як ви класно малюєте коло. Єва, молодець. Давай. Даша, давай, виходить у тебе коло 10 разів намалювати? Так, ні, очима, очима, ми очима малюємо.
Ми малюємо очима по колу. Ой. 10 разів в праву сторону. Ой, хорошо. Зробив 10 разів ще в ліву сторону треба зробити. Так, Єва, давай. 10 разів вліво вийшло. Клас. А тепер отак шийку нахиляємо в одну сторону, дуже сильно тягнемо. І в іншу сторону. Єва, давай з нами. В одну сторону. І в іншу. А тепер вперед-назад ще. Вперед-назад. Вперед-назад. Супер. Вперед-назад. Вперед. А тепер коло голівкою зможете намалювати? Таке величезне коло. Величезне-величезне. Давайте. І раз. Супер. Діма, ти, у тебе вийшло коло намалювати голівкою своєю? Давай, вправо. Діма, сторону. Давай разом спробуємо. Давай. Давай. Ну як ти швидко. Чудово, давайте ще трошки з очами. Подивіться як. Треба наші бровки підняти доверху. Сильно. Здивування покажіть. А ну, наскільки покажіть. Можете брови підняти наверх? А ну, сильніше без ще. Без ручок. Без ручок, тільки м'язами ось тут. Угу. І насупились так. Ви злі, покажіть, будь ласка. А ну, як ви злі буваєте? Покажіть, які ви злі. Злі. Злі, дуже злі. А як тепер знову робити? Здивовані. Здивовані? І злі знову. Клас, Лера взагалі супер. І третій раз. Здивовані. І насупились. Окей. Так, чудово. Ну що, з нашою назвою. Ну дивіться, у нас вийшов такий логотип сонечко. Ану, покажіть нам, будь ласка, всі бачать логотип наш сонечко? Да. Так, а назву коричневу написав, можна попросити, якщо не складно його видалити? Окей, ну нічого страшного, значить таке сонечко у нас залишиться. Бачили, там є напис, всі, які ви придумали написи є на цьому сонечку? Так. А моєго ні. Не всі. Працюємо. Так, ми зробимо його ще більш красивим. І надішлемо вам до класу. І воно буде завжди з вами, як пам'ять про цей класний урок разом. Можна я скажу вже? Я маю. У нас ще є до вас одне завдання, так, на кінець. Я просто скажу. Таня, дуже цікаве завдання. Ну, хто готовий палець вверх? Діма, хочеш. Діма, ти хочеш щось сказати нам? Да, щас. Ой, давай. Моєго нету. А як ти казав? Думаю. Думаю. А, тут ось ще написано, бачиш? Його видно, праворуч. Просто воно трошки, да, ось дивись. Думає, Діма думає. У нас все є. Ми все записали. Дивіться, ми його ще опрацюємо і вам надішлемо. І на кінець у нас є для вас така невеличка вікторина. Ви зараз уважно дивитесь на екран і намагаєтесь вгадати, що то за такий логотип. Але добре? Дуже важливо якомога швидше підняти пальчик. Хто перший підніме, тільки не кричати. Той і буде першим відповідати, коли ви побачите логотип. Добре? Так. Да. Давайте, чудово. Починаємо. Поїхали. Так, була перша у нас. Це зображення Адама. Розумник. Це хто у нас Мія, мені здається? Зображення Адама. Майя. Зображення Адама. Лайки. Так, чудово, молодець. Лайки. Ви праві. Майя, молодець. Ну, хто готовий? А ну, хлопці. Лера, дивіться, Лера була першою. Лер, що це за логотип? Це такий знак. Такий знак? А яка, у якої машини є такий знак? Чортова логіка. Іван, ти знаєш відповідь? Діма знає? Діма, ти ж у нас написав, що розумний, значить ти 100% повинен. Це машина? Це машина? 100% машина. Я знаю, що це машина, але я не помню, як вона називається. Це Volkswagen. Volkswagen. Ми будемо... Запам'ятайте такий логотип? Це логотип Volkswagen. Далі, а це логотип всі знають. Apple. Напевно, всі користуються якимись, так, гаджетами від Apple. Його всі знають. Давайте наступне. А у мене це. Маша знає. Маша, будь ласка. Instagram. Instagram. А чи всі його? Я люблю знімати в Instagram. А ви і фото, і відео так викладаєте в Instagram? Да. Клас, молодці. А вчителі є ваші в Інстаграмі? Да. Вчителі є. А це що за логотип? Руч, пальчик вверх. Кіра готова. Кіра, ну розкажи. Я не бачу логотип.
Мія, о, Майя готова. Майя, ну скажеш, як називається логотип? Google. А як часто ви використовуєте Google? Раз в день. Навіщо потрібен Google, розкажіть. Хто знає, навіщо потрібен Google? Так можна посмотреть було, і на все, що тобі треба. На цю, щоб шукати. Я не знаю, за що. Артур, у тебе все добре? Нормально. Нормально, слава Богу. Щоб ми бачили твоє обличчя, було б взагалі супер. Нам би було дуже приємно. Вони хочуть показувати своє лицо. Ага, ну нам би було приємно, якщо б він показав. А я не покажу. Давайте далі, який у нас ще є. Тур, а як ти думаєш, що це за марка? Якого автомобіля? Ти 100% повинен знати. Мерседес. Артур, ми тебе бачили. Клас, Артур, тепер ми знаємо, як ти виглядаєш. Це вже круто. Це Мерседес. Всі запам'ятали, що це Мерседес? Так. Я слышу. А це? Тік-ток. Мабуть, ви всі є в тік-токі, так? А ви знаєте, що я теж є в тік-токі? Ні. Хто йде з тік-током? Работать хочет. Все знают ТикТок. А в ТикТоке видео или фото снимают? Видео. Ага, напевно, тренды вы тоже снимаете. Да. Давайте далее. Я ненавижу лайк. А это что за такая соцмережа? Ласка, Даша. Даша, пальчик. Ева у Фейсбуке. Нет, у меня пока нет. Ама, значит, тіктоком, інстаграмом всі користуються, а фейсбуком користуються у нас батьки, так? Це соцмережа для батьків лише. У мене нет інстаграм. Клас. І останнє у нас є ще. А, і це остання була наша картинка. Отже, ми з вами сьогодні говорили про що? Як називався наш малюнок? Браво! Логотип. Ми говорили з вами про логотип. Так, клас. А можете нагадати, що це таке? Це наші знаки України. Ні, знаки... Кіпор, Київ. Ага. Люцик. Хто ще думає, що таке логотип? Що скажете? Десна. У кого є логотип? У Макдональдса є логотип? Так. Є логотип? Ні. З вами класу є логотип, розкажіть. Пам'ятаєте, що ми вам його обов'язково надішлемо. Да, а так, який у нас логотип? Що у нас намальовано на нашому логотипі? Сонце. Сонце і абсолютно всі ваші крутезні ознаки. І, або ви добрі, або розумні, або красиві, або класні. Ми вам бажаємо завжди такими залишатись. Завжди пам'ятати про свій крутезний знак, про свій логотип. І класно проводити час і навчатись круто у школі. Ми були дуже раді вас бачити. Сподіваємось, що вам сподобалось з нами. До зустрічі! Так, до зустрічі. Ти круті, діти! Я підняла руку, а ви не реагували. Нім, кажи. Я з 4-й клас. Ага, ти 4-й, вже дуже дорослий. Клас, ну все, до зустрічі, ми ще з вами зустрінемось. Па. А, я не хочу больше вас.